Геніально! Як Какие на мене, це геніально. Образовані люди. По бізналу. Вище образовання, бізнал, англійський. Да, ребята, у бізнал, нас не це кажд... ти хочеш сказати, що це форма оплати, правильно? Да, у нас подумали. Не кожен вот в цивілізації получає Полин, англійський. Ти язык. Знаєш, в чому ще великий плюс цих дівчат? Що у них, крім термінала, є ще таксометр і кількість пробігу. Але ти знаєш, що пробіг можна накручувати. Ой. Я думаю, що вони таким чином своє резюме, коли подають. Дима, знаєш, що? Я тобі скажу. Дима, главное любовь, вот не настраивай мужчин, главное любовь, душа, чтобы женщина тебя встречала одна и та же каждый день, это же святое, женщина, мать твоих детей, тьфу ты. Господи, Полина, ты прям так высоко подняла эту планку, что я зараз расплачусь и скажу про то, что самая такая атмосфера панувала на події, на які нещодавно побував поп-конвейер. Я не знаю, що організатор фестивалю «Країна мрій» Олег Скрипка підливав чи підсипав в напої на цій події, але там всі цілувались, але абсолютно платонічно, вот так вот. Вот так? На пионерский вид. А там у Макс в рот мне ноги был? Это имя нашего журналиста, не подумать ничего. Смотри. Вау! О! Вау! Такая нарезочка цікава. Мимишна! Країна мрій. Мимишна! Для когось «Країна мрій» – це глечики та вишиванки. Особисто для мене «Країна мрій» – це кохання. Тож ми знаходимося саме тут, аби дізнатися, що ж таке любов по-українськи. Любіть Україну щотижня, щодня, а буде можливість той двічі. Бо жінку те ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча. Ось, це кохання по-українськи, дечечку. Оце воно. Чим воно відрізняється від кохання по-москальськи? Москаль спочатку нагне, а потім каже, що любить. А українець спочатку любить, а потім гне москаля. Країна мрій, не країна мрій, кохання – це все, що нас оточує. Воно особливе. Багато пристрасті, багато яскравих відчуттів. Во, замуж вийшли, бо по-українськи. Розумієте, я із Сербії, а моя жена з Росії. Ось. Ви, мабуть, самий сексуальний бандуріст, яких я коли-либо бачив. Цей інструмент дуже приємно тримати в руках. Що ви відчуваєте, коли він у вас лежить між ног? Що за питання? Нічого особливого, тільки вібрацію струн. Дякую. Дякую вам. А що таке поцілунок по-українськи? Ну це такий поцілунок, я думаю, на смак як мед. Поцілунок це не стиль, будь ласка, прошу. Треба сіновал. Можливість приборкати жінок – це їх регулярно любити. Ти чула? Вони не так цілувались, як ти мені показав. Отак, Поліна, це все чарівна кобза так впливає. Якщо ви подумаєте, що поп-конвейер – це одержима програма, ні в якому разі. Це просто Бразилія так на нас впливає. Сьогодні останній день чемпіонату світу. І у вас є зараз передостання можливість дати правильну відповідь на запитання від гурту «Армія». Хто із учасниць цього колективу в дитинстві проковтнув? І варіанти що? Ключик, футбольний м'ячик чи градусник? «Армія» у нас скоро в студії. Дочекайтеся. Дівчата будуть в мінібікіні, я дуже сподіваюся. Пойдешь? Хочу.